Йозеф Райнбергер, органна соната номер 11, ре мінор, перша частина. Thank you.
Шановні друзі, таким був сьогодні святковий концерт органної музики на честь дня народження органа Олександр Шуке. Ми готуємо для вас нові цікаві програми. Слідкуйте за нашою сторінкою в соцмережі та на YouTube-каналі філармонії. Вірте і допомагайте силам оборони України і бережіть себе!